Ця котельня комунального підприємства «Криворіжтепломережа» – одна з 12, що обслуговують мешканців північної частини міста. Наразі вона повністю готова до прийому блакитного палива і запуску в роботу двох оновлених котлів. Котельня забезпечує опаленням 80 житлових будинків, дві школи, дитячий садочок та амбулаторію. В цьому році на котельні 20-го кварталу встановлені два котла нових Колві 4000 потужністю 4 МВт кожний. Також виконаний поточний ремонт теплових мереж. Зараз завершується ремонт будівлі 20-го кварталу. Котельня готова до опалювального сезону. Нові котли, кажуть, на підприємстві дозволяють суттєво знизити енерговитрати, покращити температурні показники та надійність подачі тепла споживачам. Економічність та екологічність котлів забезпечують сучасні горілки з високим коефіцієнтом корисної дії. На випадок блекаутів котельня забезпечена потужним дизель-генератором та запасом пального. В режимі готовності є інші котельні Тернівського теплового району. Завершуються роботи по благоустрою, покраски, вивозу сміття, а так всі котельні готові до опалювального сезону. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.